До суду прийшли мати, бабуся та дідусь Тетяни Підвашецької, родичі та знайомі. Також на засіданні присутні захисники Андрія Горбатюка, Петро Грода та Тарас Боднарчук, представники сім'ї загиблої Василь Притула та Володимир Рубінський. Прокурор Олексій Смеречук зачитує обвинувальний акт. З метою умисного вбивства в особливої жорстокості, використовуючи явну перевагу в силі, утримуючи в своїй руці кухонний ніж, наніс нечисленні удари в різні частини тіла потерпілої Підвашецької, в тому числі в життєво важливі органи, усвідомлюючи при цьому, що завдає останні особливих фізичних страждань та нестерпного болю. Таким чином Горбатюк обґрунтовано обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченому пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю. Адвокат сім'ї загиблої Володимир Рубінський подав цивільний позов. У ньому мати Тетяни Підвашецької хоче, щоб Андрій Горбатюк виплатив їй 2 мільйони гривень моральної компенсації. Наслідки принесли події втрати моєї надрощеної, яке призвели до появи негативних психосоматичних та психоемоційних змін у моєму житті, оскільки я втратила сенс свого існування. Осягнути в повній мірі рівень моральних та душевних страждань, пов'язаних з втратою єдиної доньки, неможливо, а тим більше оцінити в грошовому виразі надзвичайно важко. За подіяну моральну шкоду цивільну позовщу обґрунтовує розміри 2 мільйонів гривень. З Андрієм Горбатюком спілкуються через відеоконференцію. Чи зрозуміло вам суть обвинувачення? Так. Визнаєте себе винним? Частково. Я не пам'ятаю нічого, що сталося в той день. Потерпіла просить стягнути з вас 2 мільйони гривень моральної шкоди. Чи визнаєте ви це, чи не визнаєте? Ні. Захисник обвинуваченого Андрія Горбатюка Петро Грода прокоментував обвинувальний акт так. Відповідно свою позицію щодо обвинувального акту ми зможемо сказати, значить, тоді, коли наш підзахисний, значить, вискаже свою позицію і дасть відповідно, так би мовити, покази в певній стадії, значить, процесу, який він визначить. Суддя Петро Гуменний допитує матір Тетяни Світлану Храпко. Я її всю повністю оглянула, де в роті було трошечки крові всередині. І я зрозуміла, що вона захльобувалась кров'ю, вона вмираючи, вона захльобувалась кров'ю. За що її такі муки? Подивіться, яка вона гарна, подивіться, яка вона гарна. Їй тільки жити. Вона пройшла стільки операцій, вона пройшла все, тільки жити було їй. Через те, що Андрія Горбатюка не було у суді, засідання перенесли на 19 грудня. У зв'язку з тим, що відповідно до встановленого порядку дослідження доказів, зараз має відбуватись дослідження письмових доказів, обвинувачений фізично в залі судового засідання відсутній, що унеможливлює це відкласти судове засідання до раніше узгодженої дати, а саме до 19 грудня, 11 годин 30 хвилин, засідання оголошується завершеним. Після судового засідання ми поспілкувалися з представником сім'ї загиблої та захисником Андрія Горбатюка. Вони прокоментували сьогоднішнє засідання так. З огляду на те, що відсутній обвинувачений в судовому засіданні, і він не визначився з своєю позицією, що стосується вини і подачі відповідно, значить, показів в суді. Як я розумію, виходячи з попередньої розмови з обвинуваченим, значить, після дослідження відповідних письмових доказів, він визначиться зі своїми показами. В зв'язку з тим, що обвинувачений не присутній в залі судового засідання, щоб не було потім обмежень і порушень його прав в частині можливості оцінити, побачити, дослідити якийсь письмовий доказ, через то засідання було відкладено з метою забезпечення його явки в судове засідання. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.